Друзі, вітаємо на гостьовому майданчику. Щойно ви продивилися цікавий ролик, підбірку фотографій із танцювального фестивалю «Толока». І це було не просто так, тому що до нас сьогодні завітав Максим Печененко, художній керівник Народного хореографічного ансамблю «Світанок», який, власне, взяв участь у цьому фестивалі. І про те, як успішно взяв, він сьогодні розкаже. Вітаємо вас. Доброго ранку. Доброго ранку. Максим, розкажи, що це загалом за фестиваль такий був? Дуже цікавий фестиваль. Це, до речі, один з небагатьох фестивалів, які залишились нам в спадок ще з появою Незалежної України, тому що зараз дуже багато фестивалів народжується сучасних, а цей фестиваль народився у 1997 році. Це мій ровесник. О, і проводиться раз на два роки. З'їжджаються туди, звичайно, одні з кращих колективів України. І, в принципі, саме з цього фестивалю почала роботу Національна хореографічна спілка України. Спочатку провели толоку в 97-му, а потім вже зібралася спілка. Тобто можна вважати, що це один з найпрестижніших фестивалів в Україні, ну, так? Скажімо, в народній хореографії так це точно. І як багато було в цьому році колективів і загалом людей? 29 колективів взяли участь. До речі, цього року фестиваль «Толока» був присвячений ще 40-річчю колективу «Джерельце», який саме в Харкові 40 років назад народився. І саме цей колектив створив цей фестиваль. І цього року так співпало, що 40 років «Джерельцю». І, здається, 12-й раз проводилась «Толока». Тобто святковий фестиваль такий? Святковий, так, так. Розкажіть про програму, з якою ви виступили там. І це чи перший раз ви виступали на цьому фестивалі? Так, «Світанок» вперше був на цьому фестивалі. Ми дуже багато хотіли туди потрапити, але якось не вдавалось. Вперше поїхали, повезли туди 77 учасників, взяли участь в номінації «Народний танець» в трьох вікових категоріях. Маленькі діти 9-12 років, старша група 14-17 і змішана група. І абсолютно всі три вікові групи отримали дипломи першого ступеня. Ось такі дипломчики красиві. Перші місця у всіх вікових категоріях. Клас! Вау. Так, тобто ви найкращі в Україні по усім трьом віковим категоріям? В народній хореографії. В народній, треба так підкреслити. Так. В народній хореографії. Так. Тобто ви не просто вперше з'їздили, а ще й так масштабно з'їздили. Ну, як дуже багато працювали. Праця, да? Праця, ну, у нас діти працюють по 2-2,5 години кожного дня абсолютно. І цього року ми були вже у вас в ефірі і розповідали про те, що це у нас теж ювілейний рік. 15 років ансамблю «Світанок» в січні ми відсвяткували. І дуже багато фестивалів, дякуючи нашим батькам в першу чергу, тому що це найголовніші наші спонсори. Ми за цей навчальний рік, ось восени були в Чернівцях, привезли звідти гран-прі. Потім відсвяткували свій ювілейний концерт в обласній філармонії. Потім поїхали до Києва. В Києві теж взяли гран-прі на регіональному відбірковому турі «Сонячний каштанчик». І, до речі, зараз, як переможці цього конкурсу, діти абсолютно безкоштовно, без плати за проживання, за харчування, поїдуть на міжнародний фестиваль, куди з'їдеться 12 країн світу. В Києві теж буде відбуватися в травні місяці. Абсолютно безкоштовно будемо брати участь і представляти Україну. Круто. Ну, мені здається, з такими високими результатами, коли ви їх отримуєте протягом року, ви вже на такі фестивалі, наприклад, як «Толока», їдете тільки за першим місцем, не за яким іншим. От я не можу сказати взагалі, що ми там міряємось якимись місцями і так далі. Це важливо все одно. Для мене абсолютно не важливо. Для мене дуже важливо, щоб діти поїхали, щоб діти побачили, щоб діти поспілкувалися з іншими дітьми. Тому що одне діло, коли вони в класі спілкуються з однокласниками з приводу там навчання, да, наприклад. А тут вони їдуть, і про що вони можуть спілкуватись? Про мистецтво, про хореографію. Звичайно. Вони бачать рівень. Ми одного разу навіть нас запрошували, «Світанок» запрошували на фестиваль, як альтернативне журі. Було журі, яке виставляло оцінки за конкурсні номери, а «Світанкові» діти теж своєю групкою сиділи і
зі сторони дитячих очей і сприйняття виставляли свої оцінки. А наскільки збіглися ці? Абсолютно не збіглися. Але це було дуже цікаво і... Ну, це досвід, так? Цікаво, так. Цікаво і повчально для наших дітей, коли вони бачать... Я, звичайно, намагаюся, щоб діти в кожному новому місті була екскурсія, щоб вони побільше побачили. Але коли проходить конкурсний відбір, то ми намагаємось продивитися всі номери. Ми не танцюємо і все, і пішли на екскурсію. Подивитись, будуть гірші номери, вони вже розуміють, чому вони гірші. Ми потім це обов'язково спілкуємо з дітьми. А якщо будуть кращі номери, то ви бачимо, звичайно. А я знаю, що у вас є багато якихось таких цікавих планів, про які ви хотіли би з нами поділитися. Ну, по-перше, у нас 18 травня відбудеться набір дітей до нашого колективу. В світанку набір дітей проводиться один раз на рік. Ми не беремо кожного дня, якщо там хтось захотів, прийшли, записали. Відбір проводиться, відбір конкурсний. Тобто просто так не потрапити, да? Діти 5 років, 5-6 років приходять до нас. Ми переглядаємо здібності. Ми не хочемо мучити ні дітей, ні батьків і себе, брехати, да. Казати, та ви будете танцювати. Ну не можуть всі танцювати. Одні все, малюють, всі інші танцюють, треті співають. Тому... Мене просто є надіяти, що я навчуся танцювати. Ніколи не пізно. В принципі, хто має величезне бажання, той може навчитися. Навіть не зважаючи, якщо не дуже але ж, да, але ж все одно ми проводимо відбір 18 травня о 10 годині ранку в приміщенні навчально-виховного об'єднання номер 25 відбудеться відбір. А після цього ми запрошуємо абсолютно всіх, і вас теж, і суспільне телебачення, і гостей міста, і дітей, які прийдуть до нас на відбір. Абсолютно всіх. У нас в будинку культури авіаторів на Новомиколаївці пройде клас-концерт, відкриті заняття абсолютно всіх груп дітей. Від 5 років до студентів. З класичного танцю, з народно-сценічного танцю, з ритміки, з акробатики, з віртуозних рухів. Ми хочемо показати, щоб діти і батьки побачили оці сходинки, якими крокують світанківці. Щоб діти 5 років розуміли, що на них чекає далі і до чого треба прагнути. Тому запрошуємо абсолютно всіх, все місто. Це абсолютно безкоштовно, вхід вільний, просто приходите і 2 години отримуєте насолоду тобто від хореографічного мистецтва. Тобто ми просто зможемо постерігати, як діти займатимуться, звичайно, так? Да. Круто. Відкрита репетиція, якщо так можна сказати. Це от правильно, це буде не показовий виступ, тому що в першу чергу це ми робимо для наших батьків. Чому на сцені? Тому що хочемо, щоб більше глядачів могли це побачити. Круто. І дуже багато батьків, ми кожного року діти здають іспити і приходять батьки саме тієї групи, яка здає. А інші ж теж хочуть подивитись. Тому ми робимо на сцені, але це буде таке відкрите заняття. Педагог буде знаходитись на сцені, буде виправляти помилки. Скажімо так, звичайне заняття, але у відкритому форматі. Ну це круто, насправді. Скажіть, будь ласка, як діти сприймають ці конкурси? Наскільки вони чекають участі в таких конкурсах? Звичайно, чекають. Звичайно, що для дітей найголовніше? Сісти в автобус, з'їсти бутерброд. Це перше. Це не стільки для дитини, я вам скажу. Потім переночувати в одній кімнаті, влаштувати якусь там тусовку, піти прогулятись вечірнім містом. Звичайно, приїхати на конкурс і отримати той адреналін. А до речі, перше місце, до речі, на Толоці дуже цікавий був момент. Журі виставляли оцінки онлайн. Екран, номер конкурсний пройшов, і на екрані 6 членів журі виставили свої оцінки. І дуже приємно було переглядати, знаєте, хто який бал поставив, який середній бал вийшов, який номер у тебе кращий. Ну, дуже цікаво. Це вдруге у нас такий досвід. І, до речі, теж було в Харкові. І перший, і другий досвід відкритого голосування в Харкові. Ну, це круто. Максим, ми вам дуже дякуємо за те, що ви прийшли, поділилися з нами такою цікавою інформацією і проанонсували те, що у вас буде і відкрите
репетиції і те, що ви будете тепер запрошувати один раз на рік, але все одно дітей до світанку. І ще раз вітаємо вас з трьома перемогами у вікових категоріях. На жаль, нам треба з вами прощатися і прощатися зі слухачем українського радіо Кропивницький. Завтра ми повернемося з Ліною до вас вже о 7:10, а з телеглядачами залишаємося традиційно до 9:00. Тож, друзі, не перемикайтесь, невеличка музична пауза.